Російська Федерація довела свій статус міжнародної терористичної міжнародного терористичного угруповання ще з часів підриву північних потоків, і зрештою, саме тоді Захід звернув увагу на те, як ну яку активність от до і після цього теракту, так яку активність здійснювали російські військові і цивільні судна от в тому регіоні. І зрештою, так країнам Заходу вдалося зрозуміти от те, наскільки росіяни використовують флот цивільних кораблів, так які дуже часто офіційна російська сторона видає там за іслідувательське судно, так і відповідно, що от вони там проводять якісь гідрографічні дослідження, і зрештою, саме тому от вони можуть вільно плавати в міжнародних водах. Так, хоча, от, наприклад, на початку здається. Цього року так було чергове дослідження кількох скандинавських країн, спільне розслідування того, як ведуть себе російські ці так звані цивільні кораблі у міжнародних водах, і зрештою там ну результати цих досліджень вони були такі дуже дуже цікаві, тому що як мінімум на кількох фотографіях, ну скажімо, в наближенні так на борту цих кораблів були помічені озброєні люди, причому. Люди вдягнені от в армійську форму російського зразка, і відповідно в балаклавах з автоматами Калашникова перебували на палубі. От таке собі дослідницьке судно. От тому власне, ну саме от така поведінка підозріла так російських кораблів, які росіяни видавали за цивільні, ну наштовхнула наших західних партнерів на думку про те, що росіяни використовують свій цивільний флот, в тому числі для того, щоб планувати і здійснювати терористичні атаки проти міжнародної критичної інфраструктури, і зрештою перетворювати ці терористичні атаки, так як вони пробують перетворити цю історію з підривом північних потоків на ще один інструмент пропаганди, звинувачуючи от в даному випадку там з північними потоками адміністрацію Байдена і американські спецслужби, що нібито вони це зробили. Але в цілому, ну якби от такі терористичні наміри путінського режиму вони вкладаються в той формат гібридного інструментарію, який Кремль використовує для протистояння з Заходом. Тобто зрозуміло, що на даному етапі Російська Федерація навряд чи буде робити акцент в своїй конфронтації з країнами західного світу на зброю і на власні збройні сили. Ну, по-перше, тому що все це росіянам зараз поки що потрібно в Україні. А з іншого боку, Кремль в принципі відкрито признавав і розуміє, що ну на конвенційному рівні і на рівні сумарному, так мовити, та по сукупності ресурсів Російська Федерація принаймні одна сама по собі не зможе тягатися із ресурсами так званого колективного заходу. Тому в принципі основний акцент уже віддавна Російською Федерацією робиться на використанні гібридних інструментів, і от власне ось такі гібридні терористичні операції вони є однією із складових цього гібридного інструментарію Кремля. Зрештою, ну досвід для росіян підриву північних потоків він показав, що насправді ці інструменти працюють. Тобто, ну зрозуміло, що це було в інтересах Російської Федерації, якби підірвати ці потоки, враховуючи те, що Європа ну поступово, але такими дуже хорошими темпами відмовлялася від російського газу. І рано чи пізно ці трубопроводи вони в принципі Росії були б не потрібні. І з іншого боку, те, що з боку Заходу реакція на от таку терористичну операцію путінського режиму, ну вона була насправді максимально млявою. Це дало, скажімо так, більшу впевненість тим самим російським спецслужбам спланувати далі подібні операції і зрештою використовувати їх або як елемент шантажу проти Заходу, так для того, щоб, наприклад, призупиняти військову допомогу Україні або досягати якихось інших зовнішньополітичних цілей, які вигідні Росії, або зрештою вдаватися безпосередньо до виконання таких терористичних атак для або залякування країн Заходу і їхніх суспільств, ну відповідно, або для того, щоб чинити, продовжувати чинити на них ще більший військовий і політичний тиск, використовуючи в тому числі там інші інструменти, крім тероризму, російську пропаганду, дезінформацію, операції активні заходи російських спецслужб і так далі.